Орлик вам може гладити? Та, то він спокійний. Така пара коней в петі росте. Вороних. Передай Петя привіт людям. Що передавати там? Все, привіт. Всім привіт. Васе, та дай мені спокій, чоловіче. Ще в неділю немає спокою з кінь, скажуть люди. Ото є робочі коні. Та попросили трохи дітей повозити, та як? Ну. Та треба послухати. Та. Знімаю гепс. Іду. Тут посесія. Тато кордона. Називається комфорт. Жеребця 8 років. Привезений. Петя! А він привезений з того? З Одеси, так? Хто? Комфорт. Комфорта? Так, так. Ні, Сум. Сумів? Так. Комфорт привезений з Сумів. Жеребець з документами. Коні такі Петєві робочі. Таку ногу має. Має жеребець. Тут вона на заді пляму має комфорт. Хто не знає, я би знав. Який тато мого кордона. Жеребець має 1,55 м росту. Ну. Жеребець спокійний, як дитина. О. Я свої коні так пускаю. А? Свої коні так пускаю, путаю. Я не маю де пускати. Зараз піду по пшеницьок по городах. Я їх буду пускати, всяк. У нас тут все посів.
Зараз зайде в шою, та й буду мати неприємність від людей. Ну, то і не зараз там... своє? Га? Не зараз своє? Ні, Андрію. Няника? Так. То Тарас мав, але Тарас дав тут няникові. А ото чий? Га? Готово. Та то теж фермера, але це була пшеницька. І найпасуться. Мене трохи відгризають, бо ще поки тепло. Ну, то зараз я пускав свої коні, ті коні йдуть ближче до села, де тепліше. Так, але вони ще не напасають все одно, то треба їжу годувати. Де вчора пустив вечором, та вже вже попідтігалися, щось їх гризуть, але то не то. Ну, що далі? Ще, ще то ті, що, що не їдеш, то ще дурниці, а то ті, ну. Кожен день у роботу, то не дати з'їсти, то ті витягне гастрони. Так. Ти, Петя, нічого не продаєш, не? Та що, нічого ще не продаю. Не продаю, бо ушимся зготовив трохи тримати, годувати. Спланував. Це не час. Так. Прийдеся і продам, а я не буду з ними вікувати. Ну. Не буде треба, та йдіть. Старому кував он того, цей зрізав їм забагато просто напереді. Язичок цей налягає на ногу. Відпустив йому аж кров трохи. Угу. Таке цього. Хотів розкувати, але вже не розковую. До завтра, може, перейдемо. Трохи мало паші, правда? Та паші мало, ну а... Ну, але та погода така днина, та й буде в стайні стояти. Що сіно? Сіно я маю досить, що не стане, але... Але що поки є, ото найпасе. Але 4 місяці буде стояти в стайні. Ну? Куди й не більше, не знати, що як весна. Чи як весна? А, то, як. Отого року весна була капець. Та я і не проти, аби і до півгрудня ще отака була погода. А потім кінець січня знов така погода, та й далі При такому розкладі можна й 10 тримати, як місяць зими чи два. А то рік до цілий листопад теплий був. Вася, корми подорожали, вівси скочили в ціні, все. А норму уріжеш, уже не то при... Та я вон купував кукурудзу, з'їв коням, аби змолоти. 7 гривень, но. Щось під кобайни. Та пшениці 6,650, овес щось. 5,556, щось. Залежно де купиш. Щось під комбайни. Та й... Але ж по кільові кожному дати, та й відчутно. Ну але, знаєш, треба щось ізкузувати, треба годувати худобу. То треба годувати, бо того не буде, як не будеш годувати. Так. Кобила на зиму все темніє, правда? Ну, на літо віка... така стає світло-світло, а на зиму стає майже чорне. Віка як помінялася. Ну, на літо хіба хвіст, грива і ноги чорні. Помінялася і капець. Ну, та я рахую, що вона вже 4 місяці жеребна. Ну, нині не пила, бо я не гоню їх пити вже зараз. Йде води, запрягає отаково туди-сюди. Ну. Переб'ються до рані. Зараз на вечір вже похолодає. Коні байка. А жеребна кобила? Жеребна. Та вона відбивала зразу. 9 день туди як схватила була і все. І я один огір сі зірве до неї, підійде, вона навіть не реагує. З лошуком ходить, то якби не було, то лошук уже доїде. Саме ліпше після лошіта лошук, зразу, правда? Лошук її щепне, то вона так на нього нападає, як ну. Після лошіта покривати кобилу, то саме ліпше. Знав, я не маю біди, бо Богу дякувати, бо схвачує миттєво. І так дивлюся, дає ги більше по жеребцях. Та отой лошук капець, лабу має. Отой. Лабу має фест. Та він лабу має грубшу від неї. Та грубшу, то досить грубшу.
Та то і той вже немає такої ноги, як він. Ні. Правда? Ні. О! Назад. Побила спокійно. Так, тихонько. Тихонько взагалі. Що я її не впрягаю, можна сказати. Ну, взагалі не так. Учу. Вона, що я її коли маю вчити? Кобила я, якби не є впрягана. Я якби її впрягав кожен день, то вона би була послушна, бо я один назад. А він типа пара вороних таких росте, я маю? Ні. Та яке то не видіти, бо добрий. Ну. Коні молоді. Так. Молодію, та я старію. Історично. Коло них. Та, то є факт. Та є, їй по людях ходилюся, там коні мають теперка. Теперка любителі тримають моцні коні, нема що говорити. Це не, так, не хоче дрібонькі. Ніхто там. Та дрібонькі. І дрібонькі таку роботу покаже, що не кожен грубий покаже. Але він... що то вже роботи нема. А на любителя то треба вже тримати якусь красу. Та він, я запрягав тепер туту лошицю і свою. Ага. Вона тягне як літо страшно. Ага, то що ви купили. Я, і вона як є, вона і вона що, вона безпородна. Ну, а тягне кліто. Ну. Ну.